Так, ну сьогодні ми дійсно весь день майже був присвячений проблемам тарифоутворення. І сьогодні були представники громадськості, і була зустріч з головою обласної ради, і піднімалися питання тарифоутворення. Сьогодні в межах робочої групи ми відвідали велике підприємство «Полтава Теплоенерго». Я хочу звернути увагу на те, що майже 80% тарифів цього підприємства складаються з вартості газу і вартості електроенергії. Це дуже велика складова, звісно, що тому вона дуже суттєво впливає на підвищення тарифів, відповідно, впливають ті процеси, які зараз відбуваються з газорозподільчими підприємствами. Хочу звернути увагу на те, що без належної підтримки таке потужне підприємство майже існувати не може. І сусіди, сусідні області, більшість обласних рад підтримують, дуже суттєво підтримують діяльність цього підприємства, тому що це критична інфраструктура, її треба обслуговувати. Я б звернув увагу на те, що відбувається модернізація, тобто підприємство намагається знизити вартість тарифу, і це дійсно таке, це діяльність свідчить, що керівник намагається щось зробити з цим. Щодо ще на цьому тижні у нас запланована протягом тижня робоча група з приводу тарифів і газорозподільчих мереж, саме в газовій сфері, скажімо так, умовно. Тому я сподіваюся, що всі ці заходи все ж таки вплинуть на те, щоб покращити ситуацію з тарифоутворенням в нашому регіоні. Дякую.